Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. У 18 освітніх закладах Хмельницького з 31 січня призупинять освітній процес через перевищення епідпорогу захворюваності на грип та ГРВІ. Про це Суспільному розповіла виконуючий обов'язки директора міського департаменту освіти Світлана Губай. За її словами, на карантин йдуть наступні заклади загальної середньої освіти. Гімназія номер 2, колегіум імені Володимира Козубняка, ліцей номер 17, НВО номер 1, школа дитячий садок, НВО номер 5 імені Сергія Єфремова, НВО номер 28, НВК номер 2, НВК номер 4 та номер 6 та номер 7, ліцей номер 15 імені Олександра Співанчука, спеціалізовані загальноосвітні школи перших-третіх ступенів номер 21, 24, номер 27 імені Дмитра Іваха, номер 13 імені Михайла Чекмана, номер 22 імені Олега Ольжича, загальноосвітня школа першого ступеня номер 4, спеціальна загальноосвітня школа номер 33. Нагадаю, сьогодні пішли на карантин гімназія номер 1, школа номер 8, номер 18 імені В'ячеслава Чорновола, номер 25 імені Івана Огієнка, НВК номер 10, спеціалізована школа першого ступеня номер 30. По області на карантині перебуває 132 заклади загальної середньої освіти, каже заступник директора Хмельницького обласного департаменту освіти і науки Тетяна Дупляк. 19 людей врятовано під час нічної пожежі у одному із гуртожитків Кам'янця-Подільського. Про це сказав начальник 5-ї державної пожежно-рятувальної частини Кам'янця-Подільського Андрій Лилак. За його словами, повідомлення про пожежу на лінію 101 надійшло о 2:22 ночі. Пожежу локалізовано о 2:32 та ліквідовано о 2:41. На цих кадрах ви бачите, як вогнеборці гасили пожежу. До ліквідації залучалося 16 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки. Ймовірна причина займання – необережне поводження з вогнем. Травмованих та постраждалих немає, додає рятувальник. Поступило повідомлення про пожежу у гуртожитку Кам'янець-Подільського університету імені Івана Огієнка за адресою проспект Рожевського, 31А. На місце пожежі було направлено 3 відділення – 5-й ДПРЧ та відділення 6-ї ДПРЧ. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить кімната на 5-му поверсі гуртожитку, на коридорі існує сильне задимлення. Було організовано евакуацію разом з адміністрацією об'єкта проживаючого гуртожитку, 333 чоловіка. Також за допомогою автодрабини та ланок ГДЗС було врятовано 19 чоловік, проживаючих у гуртожитку. Під час погасіння пожежі ніхто з проживаючих не постраждав, травмованих загиблих немає. 5 тролейбусів на автономному ходу відсьогодні курсують вулицями Хмельницького. Про це Суспільному розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, вартість одного тролейбуса – 8,3 мільйони гривень. Нові тролейбуси пересуватимуться від кінцевої зупинки «Катіон» у південно-західному мікрорайоні до мікрорайону Ракове. За словами водія одного із тролейбусів, що вийшов сьогодні на новий маршрут Григорія Мазура, транспорт курсує з інтервалом у 15 хвилин. Більше у випуску новин о 17-й годині. Документальний фільм «Позивний «Зеніт» частину 5» демонстрували хмельницьким старшокласникам у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Це третій фільм про російсько-українську війну, про оборону Донецького аеропорту, показ якої організував у обласному центрі 8-й полк спеціального призначення. Це п'ята частина документальної стрічки «Позивний «Зеніт». Події у фільмі розгортаються під час захисту Донецького аеропорту, зведеним загоном добровольців повітряних сил України з червня по серпень 2015 року. Роботою всі, пане. Ми ждемо підходу. Ви знаєте, б'ють по українській армії 120-го міномета, переміля нету, брехня! У фільмі йдеться про протистояння в бою з противником, про відпочинок бійців на передовій, про груз 200 і міни, на які не трапляють бійці. Дуже мені річ дуже простий і доходчий. Є життя, є смерть, є задача, яку можна виконувати. Офіцер групи зв'язків з громадськістю 8-го полку спеціального призначення Олег Фугело каже, такі фільми створені якраз саме для того, щоб молоде покоління розуміло, хто такі військові і чим вони займаються. Цей елемент патріотичного виховання молоді на даний момент і частково, напевно, донесення дідлахам старшої школи, що відбувається на війні, як живуть наші бійці на передовій, саме побут, відношення офіцерів і солдатів, певні дії хлопців під час бою. Учні кажуть, фільм цікавий, почуття від перегляду стрічки суперечливі.
Я хочу, щоб вони жили. Вони не зациклювались на тому, що вони були на війні, як інші люди, які там пробули. Є такі, що закриваються. Я хочу, щоб вони були відкриті. Мене фільм дуже вразив, і я вважаю, що після такої стрічки ти починаєш цінувати кожну хвилину, проведену під мирним небом. Хочу подякувати хлопцям, чоловікам, які за нас воюють, які дають нам змогу вийти на вулицю, вийти в школу, погуляти. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Річки Случ та Хомора забруднені, проте загибелі риби у водоймі не фіксують. Про це свідчать результати інструментально-лабораторних досліджень, які були проведені 15 та 20 січня цього року, розповідає начальник відділу взаємодії з громадськістю та ЗМІ Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Наталія Сологуб. За результатами проведення інструментально-лабораторних досліджень, проби відбирались в 9 точках моніторингу і встановлено перевищення хімічного споживання кисню. Якщо при 15 січня відбирали ми проби і рівень ХСК в точці відбору на межі областей Хмельницької і Житомирської становив 70 мг на сантиметр кубічний, то 20 січня цей показник становив 90 мг на сантиметр кубічний, при нормі не більше 50. Наталя Сологуб каже, що результати досліджень водойм свідчать про те, що річка забруднена, але інформації про причини забруднення аналізи не дають. Все ж таки, Понінківська картонно-паперова фабрика своєю діяльністю, звичайно, наносить шкоду в річці Хомора. Картонно-паперовій фабриці, як суб'єкту господарювання, встановлені так звані гранично допустима концентрація скидів забруднюючих речовин в водний об'єкт. За результатами інструментально-лабораторних досліджень, нами було встановлено, що дане підприємство перевищує скиди скидує з перевищенням гранично допустимих концентрацій. У зв'язку з чим інспекція звернулася до облводгоспа з листом про перегляд цих ГДК. Крім того, інспекцією було подано позов про скасування дозволу на скиди забруднюючих речовин даному підприємству з перевищенням. В минулому році ця справа була виграна, там, скажімо так, інспекцією, але підприємство оскаржило це рішення, і 5 грудня в 8-му Львівському адміністративному суді відбулись слухання, де суд задовольнив позов картонно-паперової фабрики, з чим інспекція, звичайно, не погоджується, і зараз дана справа знаходиться на касації в Вищому господарському суді. Один раз на місяць Державна екологічна інспекція Хмельницької області відбирає проби поверхневих вод річки Случ та Хомора. Інспекція контролює в рамках проведення державного нагляду контролю, відбираються проби. І крім того, в рамках проведення кризового моніторингу інспекція також відбирає проби в 9 точках моніторингових спостережень. Крім того, 25 січня також було обстеження очисних споруд фабрики і відібрані проби. Наразі інструментально-лабораторні дослідження цих проб поверхневої води тривають. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!